Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Об'єднані територіальні громади – це можливість для громади бути самостійною та самодостатньою? Чи так це насправді? У нещодавно створеній Шпанівській об'єднаній територіальній громаді частина громади переконана, їх першочергові проблеми та інтереси не враховують, а переважно більшість коштів спрямовують на вирішення проблем центрального села. Хто має вплив на голову ОТГ? Як проконтролювати розподіл коштів і як має діяти громада, аби повноцінно розвивалися всі населені пункти. Про це ми сьогодні говоримо у нашій студії. Гості Ірина Салемон, це представниця села Хотинь Ішпанівської об'єднаної територіальної громади Рівненського району, та Василь Поліщук. Василь Поліщук – консультант з фінансових питань Рівненського центру розвитку місцевого самоврядування. Доброго вечора вам. Доброго вечора. І перш ніж розпочати розмову, пропоную переглянути сюжет. Село Хотин – одне із 9 населених пунктів, що в квітні увійшло до Шпанівської об'єднаної громади. Наразі тут живе понад 600 мешканців. Вони вже тривалий час домагаються, аби їх проблеми вирішували. Скажімо, оцю підпірну стіну самі ж місцеві жителі спорудили півстоліття тому. На даний час вона знаходиться в аварійному стані. Якщо буде якийсь чи більша гроза чи ливень, тут у нас немає ніякого водовідведення, немає ніякого відтоку дощових вод, вона просто рухне. З цією проблемою зверталися жителі, які живуть безпосередньо ось тут, на що влада відповіла, що немає коштів. Ця бруківка – ще один головний біль хотинців. Десятиліттями б'ють у всі дзвони, пишуть звернення, а ями лише збільшуються. Раніше ходила маршрутка, по кругу їздила, а зараз не ходить, тільки до церкви все. А ось дорога по селу. Вона, відповідно до програми економічного та соціального розвитку, мала б бути прокладена. Однак за цвинтарем асфальт різко обривається. Не доробили її так, як потрібно. Ви до сільського голови говорили про це? Обов'язково, постійно заяви люди носять. І що він казав про це закінчення вулиці? От переносять постійно, тобто завтрашнім днем годують постійно, що зробимо наступний рік і так і от. А це місцеві плантації борщівника. Рослини небезпечної, оскільки при контакті вона завдає опіки 3-4 ступенів. Його площі зростають щороку. Неодноразові звернення людей без реагування. Ми дуже хвилюємося, тому що наші діти на цьому лузі грають в футбол. Люди скошують, виходять просто з косами, жінки беруть сапки, його скошують, щоб понад дорогою ніхто не вліз в нього. І чоловік попав в лікарню з опіками. Тут вже воно набрало такого масштабу, що просто самі жителі не можуть з ним справитись. Взагалі з цією рослиною потрібно зробити повністю якусь програму, хоча б на 5 років, де систематично і різними методами, хімічними, механічними, можливо, десь переорюванням з ним боротися. Родина Тхоруків роками потерпала після дощів. Стічні води заливали двір та город. Нещодавно проблему частково вирішили власними силами. Як заляв уже чоловік фундамент на дорозі, трошки підняв сітку, то вони сказали, що молодці. Перекрив не в канаву вже пустив воду, а по дорозі тече, де воно розмиває вже дорогу. Всі труби ж повимали, тут труба винята теж. То, що це винята труба, ми сусіди оці виняли. Бо їм поганий заїзд був. А тут повинна ж теж бути труба, і канава вся прокопана ж повинна бути. Ясно. Нікому нічого треба. Єдине, чим пишаються мешканці Хотина, це місцевою криницею, яку Микола Столярчук упорядкував, ще будучи сільським головою. Тож люди чекають від нього і в ОТГ розподілу коштів по справедливості і вирішення проблем, що болять 600 людей. Наш журналіст Олексій Бухало намагався отримати відповідь безпосередньо від голови об'єднаної територіальної Шпанівської громади. Однак у сільській раді його не застав. Микола Анатолійович, тут приїхали Рівне Суспільне. Хочуть вас запросити на телебачення по питанню ОТГ. Світлана Сабанюк, Олексій Бухало, Ігор Прокопчук, Костянтин Гнітецький. Тема дня ЮА Рівне. Ми насправді запрошували до нашої студії Миколу Столярчука, однак він послався на велику зайнятість і сказав, що може в будь-який інший час, однак не сьогодні. Пане Василю, скажіть, будь ласка, ви переглянули сюжет. Яка ваша думка щодо озвучених проблем?
Перш за все, я хочу привітати мешканців і Хотина, і Шпанова, і інших сіл, які створили громаду, з тим, що вони, власне кажучи, створили цю об'єднану громаду. Дуже правильне рішення, і правильність цього кроку вони відчують, думаю, вже з наступного року. Чому так? Трішки поясню. Як сказали в сюжеті, проблеми накопичувалися десятиріччями. Десятками років ці проблеми збирались і створили ту критичну масу, яка врешті обурила мешканців. ОТГ існує лише місяць. 20-го квітня вибори були у вас? 29-го. 29 квітня були вибори. За місяць, звичайно, нічого змінити неможливо. І, власне кажучи, і до кінця року громада нічого не змінить, тому що вони перебувають на старій системі фінансування. Тобто це фактично велика сільська рада, яка має старий бюджет, старі бюджетні повноваження. Лише з 1 січня вони перейдуть на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Вони отримують інфраструктурну субвенцію. Субвенцію на розвиток інфраструктури, вони отримують ті податки, які має право отримувати, власне кажучи, громада повноцінно. І лише з наступного року мешканці матимуть змогу відчути на собі переваги цього об'єднання. Ну саме так. Так пише бюджетний кодекс, і ми з цим нічого не можемо змінити. Пані Ірино, ви погоджуєтесь із подібною думкою? Чи на вашу думку можна було все ж таки якісь проблеми вирішити дотепер? Дотепер, на мою думку, дотепер можна було вирішити певні проблеми, тому що ОТГ ми створили нещодавно, а до цього пан Микола Столярчук, він і попередньо був сільським головою. Під час наших звернень, а в нас їх було немало, як в усній, так і в письмовій формі, ми бажали якусь ініціативу, щоб от щось хоч трошки виділили для нашого села. В першу чергу нам потрібна була дорога, нам потрібний доїзд. Наше село, хоча маленьке, але потреби ми теж маємо. От. І ми зараз дуже багато молоді вселяється. Ми, молодь, хочемо якийсь розвиток, ріст в цьому всьому. От. Так само ж нам треба на роботу їздити, тому що в селі нашому невелика поки що на даний час перспектива. А от це все можна було вже трошки раніше починати, а не нас годувати, так сказати, пустими обіцянками. Ми ще повернемося до ваших проблем, які, власне, є, бо в сюжеті озвучена тільки певна частина. Однак, пане Василю, субвенція, чи дасть вона змогу, чи дасть вона гарантію, що буде справедливий розподіл? 9 сіл, 11 тисяч населення, село Хотин 600 мешканців. Де гарантія? В Україні існує така усталена практика, яка прийнята Мінрегіонбудом, розподіл грошей державних, які видаються як державна підтримка ОТГ нашим, здійснюється пропорційно від кількості тих населених пунктів, які увійшли до складу громади. Так. В мене є дуже хороший аналіз, він навіть в мене з собою, ми не будемо читати, очевидно, займати ефірний час, але я показував нашим гостям до ефіру, як розподіляються кошти в інших громадах. І ми бачимо картину, що на центральну садибу, як правило, припадає менше грошей. Більше йде коштів на периферійні села. Тому що, в іншому випадку, Мінрегіонбуд проекти не погоджує. Проекти фінансування цих сум, які виділяються під інфраструктуру. Врешті, крім того, ми сьогодні маємо таку позитивну тенденцію нарощення власних ресурсів об'єднаних громад. І минулого бюджетного року на капвидатки, тобто в розвиток, вирішення цих проблем, які ми бачили, вже 23% від власних надходжень було пущено громадами з власних доходів. Не просто державної підтримки, а власних. Тобто громади набирають фінансові м'язи, фінансову потужність, і вони спроможні зараз вирішувати ці питання, багато питань. Я переконаний, так буде і в вашій громаді, в вашому населеному пункті. Єдине, що мені здається, є проблема комунікації громади села з сільською владою. Проблема, очевидно, в донесенні цих болючих питань до сільського голови, до сільської ради, до сесії. Хоча ситуація не є такою аж надто дивною, тому що до цього часу, згідно з цим бюджетним законодавством, яке сьогодні регулює діяльність сільських рад в старому форматі, вони можуть фінансувати благоустрій, утримання апарату управління і решту видатків під програми, якщо вони в них є, ці гроші на ці видатки. Тобто ми можемо говорити про те, що є в нас багаті сільські ради, звичайні, які мають заправки і відповідно мають акцизний податок з пального. Тоді так. Вони тільки мають заправки кошти. Можуть заправки, так. Тому що решту податків прибуток. Бюджетоутворюючих, вони йдуть сьогодні в інші бюджети, інші рівні бюджетів. Той самий ПДФО, який є основним бюджетоутворюючим податком, він спрямовується в бюджети районів.
з території звичайних сільських рад. І тільки на територіях ОТГ, де створені об'єднані громади, вони отримують цей податок, і тому вони, власне кажучи, мають ресурс. На території Шпанівської ОТГ заправки немає, правильно? Я не знаю. Є. Є заправка, тобто у вас також є надходження додаткові? Так, є. На вашу думку, пані Ірино, які все ж таки першочергові проблеми у вашому населеному пункті, скажімо, міг виконати донедавна сільський голова? Принаймні, для початку міг би хоча б зробити проектно-кошторисну документацію на дорогу Рівне-Хотин. Це хоча б, я вже мовчу, щоб там його побудувати. Ну так, на це все треба дуже великі фінанси. Певний час, щоб нам їх виділили. Ну, от вже сподіваємося, що виділять, коли буде в нас з 1 січня вже бюджет ОТГ. От. А такі зараз у нас дуже таке зараз питання – це боротьба з борщівником. Це така трошки небезпечна… Ви думаєте, що можна було цю проблему вирішити? Так, звичайно, це можна було. Власними силами щось ми намагалися, але там велика дуже територія. Воно вже розрослося, от, і якби нам треба було б хоча б забезпечити певними, можливо, хімічними якимись захистами, щоб хоча б хлопці, чоловіки в нашому селі змогли його покосити, тому що страшно, адже сік цієї рослини, він є дуже токсичним. От, і ми зверталися за допомогою, наш депутат по селі Хотин сказав, добре, давайте. Звертався за допомогою уже до голови ОТГ чи ще тоді до сільського голови? Ми спочатку до його зверталися. Він, добре, давайте разом організуємо. Я все це в сільській раді там розкажу, подивимося, а от результат ніякий. Коли борщівник можна було починати винищувати при висоті його 10-20 сантиметрів, вибачте, зараз уже 2 метри, я не знаю, якими способами, власними силами ми зможемо з ним боротися. Ви вважаєте, чи громада вважає, що голова ОТГ ставиться упереджено до мешканців Хотина, чи ні? От як ви пояснюєте, власне, такі дії, які є на сьогоднішній день? Я не знаю. Особисто, стосовно от мешканців, він завжди нам каже, що нас, більшість так завжди, якби, недослівно, що наша меншість, є більші села, куди треба більше надходження коштів. Оце загалом така відповідь. Зрозуміло, в нас нашому журналістові Олексію Бухалу вдалося все ж таки зустрітися із головою об'єднаної територіальної громади Миколою Столярчуком. І я пропоную послухати і його пояснення, і погляд на всі ці проблеми. Що на Шпанів, що в Хотині, що в селі Ходосе, стараємося рівномірно розподіляти кошти, рівномірно робити там певні роботи по благоустрою. Жодного опередженого ставлення немає. Та, Тараса Прончака вулиця зараз теперішня. Так, там да, є там проблема, дійсно її треба робити, там треба робити проєкт. Я вважав все-таки, що його можна поточними видатками якось зробити. Все-таки там треба робити проєктну документацію, там треба робити підпорну стінку. Буду старатися в цьому році її полагодити. На початку, напевно, незалежності, от я пам'яті згадую, там дійсно були труби, вони зараз забиті, вони не чистяться. Колись обслуговувала відповідна служба. Зараз ті дороги, там частина доріг належить до обласного значення, частина до комунального, тобто там, де ми можемо розпоряджатися. Є проблема, тому що треба очистити, звісно, як великі дощі йдуть, грози, бувають, що підтоплює, дорогу миє, бувають моменти. Почали робити дорогу, так, Набережну, і не доробили декілька сот метрів, хоча по документах декларують, що її зробили. Так це чи ні? Прокоментуйте. Ні. Там не покладений верхній шар асфальту, тобто гроші за те не платилося. На Івана Франка там великі кущі борщівника. Я думаю, що ми будемо в програму соціально-економічного розвитку даний пункт прописувати для того, щоб виділити фінансування. Зараз хочемо спробувати власними силами його обкрупити, побачити, яка буде там реакція, щоб принаймні хоча б зараз вирішити дане питання так своїми силами.
Пане Василю, хочу, щоб ви сказали, наскільки в нас на сьогоднішній день представники, скажімо, громади, менша частина, може впливати, скажімо, на формування бюджету, на справедливе формування бюджету і на те, щоб їх проблеми також чули і також вирішували? Є в нас в Україні таке поняття громадське бюджетування. Це процес впливу громади, громадян на прийняття бюджетних рішень, на формування не стільки доходної, скільки видаткової частини бюджету. Адже кожного цікавить проблеми власного села, власної вулиці, там, де вони живуть. І це, звичайно ж, проблема не стільки фінансового права, як проблема комунікації між громадою і керівництвом сільської ради. З того, що я побачив з наших сюжетів, мені справді важкувато щось коментувати. Ну, дійсно, були проблеми, які можна було б вирішити. І єдине, що я можу пообіцяти зараз представникам громади, які тут сидять, які нас дивляться, які чекають там, що при формуванні бюджету на наступний бюджетний рік ми допоможемо сільській раді, якщо вони, звичайно, це погодяться, з тим, щоб не було бюджетних перекосів в плані видатків. Щоб потреби громади були враховані як якимсь чином, якщо вже нема комунікації між ними напряму. Хоча пані Ірино, у вас є комунікація із головою ОТГ чи ні? Чесно кажучи, якось спочатку було. Ну, коли він був сільським головою, були і комунікації. Так, ми приходили, ми зверталися, там певні були питання там по земельних ділянках, там по приватизації там сільськогосподарської землі. От таке загалом було. А от потім, ну на жаль. Просто пусті обіцянки, більш нічого. Навіть під час візиту народного депутата він обіцяв, казав, що ми включили дорогу, включили. А куди ж її було включати, якщо не було проектно-кошторисної документації? І це він добре знав і просто отак. Просто, ну, контакту особисто я не можу налагодити. Активна частина Хотинської громади і надалі буде домагатися того, щоб от звертатися усі органи, куди тільки можна, місцевого самоврядування, і домагатися вирішення проблем. Які у вас наміри? Як ви бачите вирішення от, власне, тої дилеми, яка є на сьогоднішній день? Взагалі ми б хотіли спільно працювати із нашим сільським головою, от, із нашими депутатами, от, з виконкомом. Ми, ну, якби... Особисто нічого немає. Ми тільки хочемо якесь поліпшення. Село молоде, ще раз на цьому наголошую, молодіє, нас діток багато народжується. Ми хочемо якусь перспективу мати. Ми дуже близько до Рівного, ми майже в самому передмісті, всього-навсього 8 кілометрів. І от ми, ну, ми бажаємо співпраці, але поки що такої віддачі не ми не відчуваємо. Пане Василю, що ми можемо порадити і як ви насправді бачите вихід із цієї ситуації, яка склалася? Наскільки вона є характерною і для інших громад? Бо я знаю, що пооб'єднувалися і хутори, і маленькі села до великих приєдналися, і їм обіцяли, що насправді ОТГ – це для вас плюс, це розвиток, це ваше майбутнє. Хочу сказати, що проблема сіл, хуторів, хуторків, які об'єднуються, не в реформі зовсім. В реформі ключ до вирішення цих проблем. Тому що ця реформа дає їм фінансові важелі для розв'язання отих от гострих вузлів, які зав'язувалися десятиліттями. Ми повернулися до початку програми. Ці проблеми, які сьогодні були підняті, вони збиралися роками, так, багатьма роками. ОТГ існує лише місяць. І то ОТГ не має ще прямих міжбюджетних відносин з державним бюджетом. Вона не відчуває, люди не відчувають тих фінансових переваг. Говорити в Шпанові про переваги чи недоліки об'єднання громад неможливо ще наразі. Через рік поговоримо. Через рік буде зрозуміло вже. А наразі я, мабуть, хочу висловити своє захоплення такою активністю громади, яка шукає методи, яка шукає способи впливу на свою сільську владу, яка робить цивілізовано. Тому що прийти на радіо, на телебачення – це цивілізований спосіб. Вони діалогу. Попередньо зверталися до голови районної адміністрації, до голови обласної адміністрації. Це добре. І я радий, що запросили нас, тому що наш центр завжди радий бути тим містком для діалогу між органами місцевого самоврядування, громадою, іншими зацікавленими сторонами діалогу. Ми для цього, власне, створені. І там, де наша поміч можлива, ми завжди її надамо і допоможемо. В якому сенсі ви можете допомогти громадам? В сенсі, консультативно? Взагалі, крім консультативно, ми практично допомагаємо. Ми, наприклад, я допомагаю громадам писати бюджет.
І тут вже мені самому цікаво при формуванні проєкту бюджету Шпанівської громади на наступний рік прийняти в цьому саму активну участь. Це вже якби справа честі, так? Поїхати туди і прохати сільську владу, місцеву владу, щоб проблеми Хотина були враховані в цьому проєкті бюджету. Ну це я вам можу обіцяти. Ви вже будете лобіювати їх інтереси. Виходить так. Скажіть, будь ласка, хто безпосередньо може впливати на голову ОТГ? Хто його контролює? І голову це вже ми майже завершили. Громада, яка яким його чином вона може контролювати? Взагалі, згідно закону про місцеве самоврядування, він повинен звітуватися громаді раз в рік про свою роботу. Це пряма форма контролю, звернення до нього, громадські слухання з ініціативи громади, які можуть відбуватися не тільки раз в рік, вони можуть хоча б кожного дня робитися, якщо ця громада цього бажає. Ну, якщо власне, голова кажучи, витримає. Як крайній запобіжний такий от механізм є механізм відкликання його з займаної посади, прописаний в законі про вибори депутатів місцевих рад та місцевих голів. Ну, правда, це надто складно і довго, але така можливість все існує. Хоча в нашому випадку про це говорити зарано, тому що голова працює лише місяць, і він не володіє тими функціональними можливостями, які дає йому децентралізація. Будемо дуже сподіватися, що і державна фінансова допомога, і активність громади, і взагалі контроль за керівництвом об'єднаної територіальної громади дадуть насправді позитивні результати, і люди не будуть ображені. Ті люди, які мали так, сподівання. Так, так. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли на цей ефір. Спасибі. До побачення. Це була програма «Тема дня».